Одеська область продовжує залучати інвестиції. Велика увага приділяється центру українського Придунав'я місту Ізмаїл. Місто є активним партнером у європейських програмах фінансування. Відповідно до проєкту «Румунія-Україна 2014-2020» реалізується інфраструктурний проєкт «Чиста ріка», який запобігатиме та виключатиме техногенні надзвичайні ситуації. На реалізацію програми місто отримало 2 мільйони 600 тисяч євро. Проєкти касаються інфраструктури міста Ізмаїла, це каналізування, важливо. Это касается социальной сферы, это медицина, это оборудование наших, в данном случае это детское отделение центральной городской больницы, это оборудование реанимации. Очень много проектов касается культурного наследия. Это городской сад, музей Придунав'я, трансграничной безопасности. Крім того, європейські кошти планують спрямувати і на розвиток транскордонного сполучення за маршрутами Сакча-Орлівка Ізмаїл-Тульча. Таким чином відновлять регулярне сполучення між Ізмаїлом та Румунською Тульчею, тобто додадуть ще одне судно на переправі Орлівка і Сакча. Ми зараз готуємо великий пакет документів і у нас плани на до 27-го року. Ті проекти, які ми реалізуємо сьогодні, от до 22-го року, вони підписувались і були в конкурсі 16-го по 17-й рік.